Білий Барс не знітився і реалізував таки більшість у цьому поєдинку, першу більшість, яку мав у цьому матчі, і все ж таки їм вдалося це зробити. І стає рахунок 2-2, дуже швидко відіграють шайбу білоцерківці. Ну нічого собі, оце так матч у нас сьогодні, лише кілька хвилин, лише хвилини тому максимум. Білий Барс програвав дві шайби своїм опонентам, і тут нам показують 17-го Бородая, Дениса Бородая у складі білоцерківської команди. Рахунок стає 2-2 у цьому поєдинку. Так, саме Бородай у цій метушні накрили голкіпера. А тут є питання, чи не заважав гравець Білого Барсу голкіперу Динамо Тимуру Мамедову.